Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus. І сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти гроші в інтернеті на перегляді простесеньких відео. Бачу, що попереднє відео вам зайшло, набрало досить непогану кількість переглядів. Ну, я бачу, що така тематика вам подобається, ви хочете заробляти гроші і не тратити дуже багато зусиль, скажімо так, ось. Ви хочете просто лежати і заробляти гроші. Я розумію, що такий спосіб заробітку не є дуже сильно прибутковий, але для нього не потрібно зовсім зусиль. І так, друзі, давайте перейдемо до нашого сайту. Довго затримуватись не будемо. До речі, ще скажу, якщо ви не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Відео виходить кожного дня, тому можете кожного дня дивитись нові схеми заробітку для того, щоб заробляти гроші в інтернеті. Ось такий простесенький сайт, друзі, називається Traffic Store. Ви тут будете заробляти за допомогою того, що будете переглядати різноманітні відео. Тут можна заробляти як з ВК, так і з вашого YouTube каналу. Також можна вже буде підписуватись на різні соціальні мережі, це такі як Instagram, Facebook і так далі. Twitter, ну ви розумієте, про що я говорю. Дивіться, друзі, ссилочку на даний сайт я залишаю в описі і в закріпленому коментарі переходите. Для початку вам потрібно зареєструватись. Просто вводите вашу Gmail пошту, після того переходите, підтверджуєте все. Вас перекидає на ось таку головну сторінку, і вам просто потрібно нажати або ви заказчик, або ви ісполнітель. Тобто людина, яка буде заробляти гроші, і людина, яка хоче заказувати трафік на свій сайт, соціальну мережу чи якийсь продукт. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Наприклад, я хочу заробляти гроші. Я нажимаю ісполнителя, і тут пише зареєструватися. Я вже зареєстрований, тому я просто переходжу якби, в мої проекти. І бачимо зліва в колоночці є дуже багато ось таких завдань. Лайк YouTube, дизлайк, голосування, лайк Instagram, підписка в ВК, Twitter і так далі. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, виконувати лише перегляди відео, ви гортаєте вниз, і, наприклад, ви можете переглядати відео як на YouTube, так само можете переглядати відео в соціальних мережах. Це може бути ВК або може бути Інстаграм. Давайте бачите, тут є зараз внизу, я десь дивився, показував ось перегляди в YouTube. Якщо ви хочете тільки ось такі, тобто ось такий спосіб заробітку, всі ці інші галочки забирають. Ну, я просто вам покажу, що завдань тут дуже багато, і ви можете на цьому всьому заробляти гроші. І все, що вам потрібно зробити, це просто перейти на дану сторіночку, поставити лайк під відео, і все, ви маєте 0,13 рублів. Тобто 13 копійок ми будемо получати на свій баланс. Дивіться, переходимо до вкладки, наприклад, поставити лайк. Все, коли ви прив'яжете свій аккаунт, тут буде вкладочка почати виконувати завдання. Ви нажимаєте виконати завдання, появляється відео, де ви маєте нажати лайк. Вертаєтесь назад, підтверджуєте, що ви виконали завдання. Все, вам за це дають 13 копійок. Потім вертаєтесь назад і починаєте виконувати зовсім інакше завдання. Дивіться, для того, щоб перейти і подивитися відео. Давайте зараз я вам покажу, тому що сайт прогружується. І так, друзі, сайт трошки підвисає, тому що ви бачили, у мене тут всюди стояли галочки. Звичайно, що чим більша кількість завдань буде тут появлятися, тим більше сайт буде загружений, ну і звичайно, що буде підвисати. Я забрав усі ці галочки і лишив тільки перегляди на YouTube. Бачимо, що тут не так багато платять, як за лайки, але все одно ми будемо мати 0,08 копійок за перегляд на YouTube каналі. Ми переходимо до цього завдання, бачимо, що тут потрібно зв'язати наш аккаунт. Я не буду зв'язувати свій аккаунт через те, що він буде замусорити, тобто я зараз буду дивитися відео, мені будуть потім зовсім інакші рекомендації вибивати і так далі. Ось, але я просто вам зараз покажу. Ми переходимо до вкладки «Мої аккаунти», ми можемо тут зв'язати або YouTube канал, або наш ВК аккаунт для того, щоб почати заробляти тут гроші. Наприклад, я хочу прив'язати свій YouTube канал, нажимаю «Прив'язати», і нас має перекинути на сторінку прив'язки нашого YouTube каналу, то ми підтверджуємо, що даний сайт може дивитися, на кого ми підписались, кому поставили лайк і так далі. І все, після того, коли ми прив'язали наш аккаунт, нас будуть, давайте я вернуся назад, і нас тут замість вкладки «Мої аккаунти» буде відображатися «Почати виконувати завдання». Виконуємо, переглядаємо, отримуємо за це гроші. В подальшому ми можемо ці гроші вводити на наш Kiwi гаманець або на наш WebMoney. Я розумію, що Kiwi гаманця у більшості з нас немає, тобто ви розумієте, що у нас всі ці електронні гаманці заблоковані. Наприклад, Kiwi гаманець, він у нас не працює. Не знаю, там є якісь способи для того, щоб це обходити і, звичайно, що виводити гроші на ці гаманці, але для чого, якщо у нас є WebMoney, ми можемо вивести гроші на наш WebMoney гаманець. На даний момент на моєму балансі немає грошей, не можу вам показати, але виплата також дуже простесенька і виводить даний сайт приблизно до однієї сутки, а середня виплата займає там до 3 годин. Дивіться, друзі, також тут є партнерська програма, де ми можемо заробляти 10% від наших користувачів, від наших рефералів і так далі. Тобто це є ваші друзі, колеги по роботі і так далі. Закликаєте друзів по своїй реферальній силці, ось вона реферальна силочка внизу, бачимо, ми просто її копіюємо і скидаємо, наприклад, своєму другові чи колезі по роботі і так далі. Якщо у вас є якийсь, наприклад, телеграм-аккаунт чи ютуб-канал, і можливо навіть у вас є якийсь тік-ток-аккаунт подібної тематики, ось, звичайно, що заробіток
заробіток в інтернеті, чи в принципі заробіток якийсь і так далі. Просто скидаєте цю силочку, розповсюджуєте, люди заробляють, ви маєте всього 10%. Звичайно, що якщо дуже велика команда, ви в подальшому це все виводите на повністю пасивний заробіток. Заробляють ваші реферали, ви нічого для цього не робите, просто получаєте кожного дня пасивний заробіток. Також, друзі, ви можете скачати архів, де у вас будуть банери. Якщо у вас є ваш сайт, ви можете просто даний банер вставити на ваш сайт і буде показуватися різноманітні банери з даною компанією, а точніше з даного сайту Traffic Store. Ось такий простесенький сайт. Друзі, бачу, що відео вам сподобалось по заробітку в інтернеті на перегляді відео. Ви тут можете заробляти плюс, ще ставити лайки в Ютубі, підписуватись, ставити коментарі і так далі. Звичайно, що ці завдання будуть оплачуватись набагато більше, ніж простесенькі завдання. Давайте я перейду до вкладочки і зараз вам покажу, наприклад, ще підписка на YouTube. Ось, і десь ще тут були лайки або коментарі. Давайте нажмемо ось так, і... Ну, давайте, цього, думаю, буде достатньо. Ну, давайте лайк і дизлайк на YouTube. І нажимаємо «Показати нам завдання». І скільки за це будуть платити гроші. Бачимо, що прогружається дана статистика. Ну що ж, друзі, як ми бачимо, що поставити лайк, тобто мені подобається під відео, будуть платити нам 13 копійок, і це вже набагато більше, ніж простий перегляд. Далі ми можемо подивитися, що це таке. Також мені подобається, тобто лайк і так далі. Ну ось дивіться, виконали таких 10 завдань, отримали рубль 30 на ваш баланс. Зробили таких 100 завдань, отримали 13 рублів. Звичайно, що, друзі, не є там мільйони, не є тисячі гривень за день і так далі. Що потрібно над цим працювати, я зразу ж таки на початку відео сказав, що цей спосіб піде більше для школярів, для людей, які мають вільний час, не знають, як його потратити, наприклад, дивитись якісь дурниці і так далі. Для декого, можливо, даний сайт підійде для того, щоб хоч якось корисно потратити свій час, який він у вас є лишній, чи просто немає що робити. Як робляться школярі, грають якісь ігри і так далі. Деякі з них, які реально хочуть заробляти гроші в інтернеті, можуть потратити 2-3 годинки на даний сайт і заробляти там скільки, 50 гривень, 100 гривень в день. Я думаю, для них це буде дуже багато, тому що за місяць це набіжить досить велика сума. Як ми бачимо, друзі, що завдань тут дуже багато. Це тільки з Ютубу, лайк, дизлайк, коментар і перегляд відео, тільки 83 сторінки з цього всього. Плюс тут є ще ВК, далі є Фейсбук, Інстаграм і так далі. Тобто ви всі ці завдання можете виконувати і за це вам будуть платити гроші. Друзі, я буду завершувати. Я дякую вам, що ви дивитесь мене, ставите лайк, ділитесь відео з друзями. Ви допомагаєте розвивати мені мій YouTube канал. І також це максимально крута мотивація для мене, коли я дивлюсь якийсь позитивний коментар, коли є досить велика кількість лайків на моєму відео. Для мене це приємно, тому що кожного разу я встаю, шукаю якийсь сайт для того, щоб ви могли заробляти гроші в інтернеті разом зі мною. Всім пока, друзі, до наступного відео.